Українська співачка кримсько-татарського походження та переможниця Євробачення 2016 Джамала народила другого сина. Це відбулося 19 червня 2020 року. Співачка додала, що її малюк найпунктуальніший, бо народився в прогнозовану дату. Джамала також повідомила ім'я малюка. Співачка написала: «Селям алейкум, ласкаво просимо в наш бенд. Мій другий принц Селім Гірай Сеїд Бекіп Огли Сулейманов», і показала ніжні фото сім'ї. Татусь Бекір додав фото з параметрами. Маленький богатир важить більше 4 кілограмів, а його зріст 54 сантиметри. Нагадаю, що першому сину Еміру Рахману 27 березня виповнилося 2 роки. Однак цікаво, що співачка не написала про сім'ю в повному складі. Хто знає, можливо, Джамала з чоловіком Бекіром Сулейманом думають і про третю дитину. Можливо, цього разу буде і донечка. Канал Ростислав Продакшн вітає молоду пару з поповненням і бажає сил та наснаг у вихованні малюків. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок і чекайте нові інтерв'ю.